В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо. У 28 людей в Мукачівському психоневрологічному інтернаті за добу підтвердили COVID-19. Вони ізольовані в закладі. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Мукачівської райлікарні Євген Машко. Нагадаємо про те, що в цьому інтернаті можуть бути інфіковані коронавірусом. Євген Машко повідомив 19 травня. Тоді почали перевірку на COVID-19 всіх працівників та пацієнтів, їх 230. За минулу добу проведено 120 досліджень методом ПЛР. Відповідно, частина з них, як я вже сказав, це позитивні 28 осіб, які відносяться до інтернатної установи. По загальному по цій інтернатній установі маємо 55 офіційно зареєстрованих випадків станом на тепер, із яких дві людини – це медперсонал, інші – це підопічні. Стан їх легкої важкості або безсимптомний перебіг. Ми працювати на вахтовий метод. Підопічні почуваються все добре, температури немає. То повністю закрита територія. Провели ми дезінфекцію території, повністю і територій, і приміщень. Через порушення санітарних правил в інтернаті прокуратура відкрила кримінальне провадження, повідомила речниця обласної прокуратури Марина Безега. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. Зараз в рамках вказаного провадження триває подальше досудове розслідування. У 42 людей підтвердили COVID-19 за минулу добу на Закарпатті. Водночас зробили 420 досліджень методом ПЛР для виявлення коронавірусу. Про це сьогодні повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Загалом на Закарпатті 964 людини захворіли на COVID-19, 24 людини померли, 224 закарпатці одужали. В Україні за добу зареєстрували 476 нових випадків інфікування коронавірусом. Тому на сьогодні 19 706 підтверджених захворювань на COVID-19, з них 579 випадків летальних, 6227 людей одужали. Маски з орнаментом роздавали на площі Театральній в Ужгороді артисти Закарпатського народного хору. Організували акцію до Дня вишиванки, який відзначають цьогоріч сьогодні, розповіла художня керівниця колективу Наталія Потій-Потапчук. Більше про це в сюжеті Марії Лукей. Артисти хору вийшли на Театральну о 10-й годині. У руках тримають маски, роздають їх перехожим. Добре, красиво у нас. А як ставитися до такої акції? Ну, так тільки з доброї сторони. Маски виготовляв колектив хору, розповіла артистка танцювальної групи Ольга Цигика. Виготовили масочки у такому гарному стилі. Хочемо закликати всіх людей берегти один одного, тримати дистанцію, не хворійте. На акцію артисти вдягнули вишивані костюми, які носили жителі різних районів Закарпаття, розповіла художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук. Цілий рік у нас день вишиванки, тому що вишиванка – це наше життя, вишиванка – це наше все, можна сказати. Але все-таки для теперішніх таких умовах карантину, так як ми не можемо якийсь організувати концерт чи якусь таку акцію, де з величезною масою, кількістю людей, глядачів, то Закарпатський хор започаткував таку просто акцію, щоб нагадати всім просто прохожим, які будуть сьогодні проходити тут по Театральній площі, що сьогодні такий дуже-дуже знаменний день, взагалі Всесвітній день вишиванки. За словами Наталії Петій-Потапчук, 21 травня хор презентував відео до Дня вишиванки. У ролику артисти танцюють під народну пісню. Також у відео показали світлини, які хору надіслали учасники акції «Закарпатська вишиванка». Вона стартувала 13 травня. Дуже активно долучилися. І навіть є наші земляки, які проживають і за кордоном, і в Америці, і в різних куточках України. І долучаються, і виставляють фотографії світлини своїх предків, давніх костюмів. І родинні фотографії. Зйомки відео, нагадую, відбувалися 19 травня. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Вишиванки минулого століття зберігають у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Директор закладу Василь Коцан розповів, в колекції музею понад 1000 вишитих сорочок з усіх районів Закарпаття. Детальніше про традиційну вишивку нашої області дивіться в сюжеті Ірини Олах. Старе село – єдиний на Закарпатті музей під відкритим небом. Тут зібрані давні хатини з різних районів області. Ми знаходимося на подвір'ї хати із села Стеблівка Хуйського району. Це центральна частина Закарпаття. Тут ми з вами бачимо представлені сорочки саме Мармурощини. Саме в цій частині Закарпаття збереглися майже до середини ХХ століття традиційні, автентичні, довгі жіночі сорочки. Сорочки Хущини, які мали прямокутну вишивку, називали «заспульниця». У кінці ХІХ століття вони були одно- або двоколірні. Згодом стали багатоколірними, каже директор музею Василь Коцан. Можемо говорити, що це вже сорочка 20-30-х років ХХ століття, оскільки вишивка є поліхромною. І на цій сорочці бачимо головним елементом, орнаментальним мотивом виступає восьмикутна зірка, або так звана розета, як говорили в народі, це символ сонця. Такі сорочки із розетами намагалися вишивати у жінок вже заміжніх. Довгі вишиванки були характерні не лише для Хущини, а, зокрема, й Іршавщини. Відрізнялися лише кроєм. Іршавські сорочки обов'язково кроїли. Крій фактично такий самий, як і у хуських, але верхню частину передньої пілки кроїли із спеціального полотна, яке ткалося так зване чинуватим тканням. Якщо ближче підійти до цього полотна, можемо бачити різні узори. Тут у даному випадку ромби, трикутники і так далі. Якщо на Хущині завжди, майже завжди у всіх сорочках були волани фидриші, то на Іршавщині цього не робили. Ми з вами перемістилися до хати із села Бедевля Тячівського району. Тячівщина, частково Виноградівщина – це прикордонний регіон, який межує із Румунією, Угорщиною. У зв'язку з цим відповідні впливи і етнічні маємо і у народному одязі. За словами Василя Коцана, для Тячівщини та Виноградівщини характерні волоські сорочки, які запозичили з румунських сіл. Для виноградівських волоських сорочок характерна велика, широка прямокутна оця вставка. Ці прямокутні вставки, так звані пуслики у народі називали, їх шили на окремому шматку полотна і потім пришивали до стану сорочки, так само як і рукава окремо шилися. Гуцули на Рахівщині теж мають свої традиційні елементи вишиванок. Дещо різняться вони в крою від, скажімо, тих же долинянських сіл. Хоч сорочка й довга, але характерною особливістю гуцульських сорочок було те, що у нижній частині вшивали бічні вузькі пілки, так звані третільниці. Характерною особливістю гуцульської жіночої сорочки було також те, що поздовжній розріз пазухи обов'язково робився на передній частині, передній пільці, на грудній частині, а не ззаді, як це було на Іршавщині або Хущині. За словами Василя Коцана, століття тому за вишивкою на рукавах у жіночих сорочках визначали, з якого району чи села людина. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Такими були головні новини на цей час. Наступний випуск дивіться сьогодні о 19-й годині.